Як колись на початку 20-го століття, коли шили Теді Бея, напевно, це відбувалося якраз вручну, або рабів заставляли це робити. Сьогодні мої раби Міка Ньютон та Ірина. Хороші тебе раби. Ірина, я хотіла вас спитати, а скільки от реально ви вже пошили ведмедиків? Ведмедиків я не рахувала, багато. Багато? Багато. Тобто у вас діти граються тільки медведиками? Ні. А вони, до речі, вміють шити? Так, донька вміє шити сама. Клас. Шиє теж ведмедиків. А давай зараз для всіх, хто дивиться програму «Так просто», заспіває Міка Ньютон. Ах ти, ексклюзивно. Ти хитрий. Ну, я тобі заспіваю тільки початок. Так. Давай. Ну, і це буде ми з Іриною будемо слухати. І майбутній ведмедик, я думаю, буде радий цій виставі. Посмотри в мої глаза, і желання збудеться. Та-й-ра-ра. Видишь, там внизу скользят города и улицы. Я тебя люблю, а ты... Вот так вот. Ніка, ми всі детальки вирізали нашого ведмежатки, а зараз ми його будемо зшивати. Дивіться, це ще, думаю, це не просто, ці дві лапки, так? Ну, класно, так. Ми їх кладемо хутром. Ага, хутро, так, щоб воно було так. Угу. Внутрі. Беремо гулочку з ниточкою. І вручну зараз будемо зшивати ногу нашого ведмедя. Угу. Так. Ми починаємо з краєшку, з цього кінця. Угу. Прикладаємо один кінчик до одного. Угу. І починаємо ши. Міко, можливо, ти спробуєш? Зараз, я хочу дивитися. Ми робимо ось такі. Так, так. Такі, петельки. Щоб воно дуже міцно трималося. Ну так, звичайно. Так, робимо. Тому що, коли дати моїй племінниці його, то він не витримає. Отак, от правильно? Отак. Так. А чому відстань невелика? Так повинна бути між швом, і це мене цікавило зразу. Ну, не дуже велика, десь міліметрів 5, ось так. Міка, спеціально для ведмедиків відкрили в Європі туристичну агенцію, бібліотеку або ж лікарню. Ну, спробуй вже називати правильно. Думаю, що напевно бібліотеку. Бібліотеку. Ну, було б красиво і по картинці, фотографувати їх там можна. Ти хочеш просто, щоб твій ведмедик належав до творчої інтелігенції? Звичайно. Що він читав, щоб не просто стояв собі на полиці. Іра, а ви як думаєте? Я чомусь думаю, що це лікарня чи госпіталь ведмежачий. А, ну теж, ну, звичайно, бажаєте... що лікарню можна зробити, щоб їх лікували, щоб коли вони порвуться. Точно. Так. Все, ви геній. Я вчетверте переконуюся, що саме зараз ми з вами в програмі «Так просто», ми бачимо, що така жіноча інтуїція. Насправді, у Чехії відкрили спеціальну туристичну агенцію. Ай, ну кожен бажаючий за 90 євро може відправити у подорож свого ведмедика. Потім до вас повертають іграшку, яку відправили у подорож, з фотографіями на фоні визначених місць. І ви отримуєте свого ведмедика після відпочинку, після подорожі. Знаєш, мені вже так здається, що ти вже спеціально так береш і все нам кажеш. Підстави такі роблю. Звичайно. А чому от немає? Я думаю, що 100% до світі є лікарня для медвежат. Міка Ньютон може відкрити зараз в ефірі. Ну що робити? Ну прийдеться відкривати. Як там справи у нас просуваються? У мене дуже добре справи просуваються. От щось трошки, звісно, намотила вже, ну тут нічого страшного. Головне, сильно близько не дивіться. Я думаю, що получиться мішка такий, як треба, і дуже красиво. Так. Іра, а як часто у вас замовляють якихось дивакуватих ведмедів? Замовляють. Не дуже часто, але замовляють. Можливо, рекордні розміри. А найцікавіше замовлення? Ведмедик в образі, наприклад, ведмедик гетьман, чи ведмедик студент, чи художник. Вони звичайного хутора шити, але в них образи одяг. В гетьманській. Катасі, плащі і так далі. Іра, а які найбільші або ж найменші розміри ведмедиків замовляли вам? Ну, у нас були і великі ведмедики, десь з метр висотою, а маленькі, так-так, а маленькі бувають різні, вони бувають від сантиметрів 10, там 10-20, більше і менше. Це клас. На замовлення вже хто як хоче. А я там ось бачила зовсім такого малесенького. Бувають маленькі, і дуже складно шити таких маленьких. Я не представляю. Ну, Міка, в нас буде, до речі, хлопчик чи дівчинка? Я думаю, що ми вирішимо це, коли ми його побачимо. Так. Подивимося йому в очі.
Я вже так кажу йому, що це, напевне, буде він. Такий хлопчик. Так, а ти збираєшся, наприклад, разом з ним відзначати свята? Ну, звичайно, як же ж. А тоді зараз зможеш відповісти мені на запитання? Коли святкується день народження плюшевого ведмедика? Ну, давай. У липні, вересні або жовтні? Я кажу в жовтні. Ну, берем липень. Ви не вгадали! Вітаємо, так? Мене всі чекають. Я знаю правильну відповідь. Кажи. 27 жовтня. Святкують день народження плюшового ведмедика в США, Великобританії та скандинавських країнах. Зараз можемо з ведмедиками танцювати. Я буду танцювати, як Мішка танцював. Круто. Ну, вітаємо, нарешті правильна відповідь. Ну. Пройшов вже другий десяток років, а ми все ще шиємо ведмедика. На тебе! Міка Ньютон з нами зараз в програмі «Так просто». За такі наїзди. Нічого, за те ми вже от шили от такого тут медвежатка. Іра, мені просто не віриться, що з тих деталей, які ми перед цим вирізали, ну кажу зараз ми, приємно. А ми вирізали тільки Міка. Ну я, ведмежа, от така я. Ну, мені якось доведеться замінити. От у нас сьогодні ведмідь ведучий. Голос погрубше. Да. От, і так, тепер вітаємо вас в програмі «Просто так». Так, я просто. Я Міка Ньютон з туловищем. Туловом. Туловом. Уроки української від ведмедиків в програмі «Так просто». Це зробила, не били лапки. От такою от ватою. Пуза наша, це не вата, це синтепух, синтапон називається. Синтапон, ну, так, у нас залишилася ще трошки ненабитою голова. Голова. Дай вгадаю, ти зараз кажеш, що мене чекає ще одне питання. Так, ні? Ще одне питання від Вікторини «Так я просто». Я вгадала. І нарешті останнє. Давай. Скільки музеїв плюшевих ведмедиків існує в усьому світі? Один музей, 10 музеїв або їх 20? 20. Іра? Я теж думаю, 20. Ми хочемо, щоб було 20. Дуже багато, щоб їх було. Справді, більше 20 музеїв плюшевих ведмедиків існує у світі. Фінальне правильне запитання – відповідь Мікі Ньютон. І ми виграли з вами. І ти отримуєш... приз! Ой, дякую. Хотів зробити пропозицію руки і серця, але просто отримуєш приз. Дякую. У нас сьогодні вийде справжній музейний ведмедик, але перед тим нам потрібно його доробити. Так. Що, Іра, для цього потрібно зараз нам... Міка продовжує набивати голову. Я вже так, я вже туди, як ви бачили. Набий ведмедю голову. Ну, майже закінчено. Ще трошки. Все, я думаю, що вже хватить. Достатньо, вже так? Так, ну, основне для того, щоб наш ведмедик жив, так, треба що зробити? Очі. О. Так, вже більш-менш схожий. Міка, вам подобається? Так. А далі ми пришиємо справжні оченя. Ось справжні очі. Скляні. А для чого така велика голка? А тому що велика голова ведмедика. Я хочу подякувати і Мікі Ньютон, і Нікіті Добриніну, і Ірині за те, що вони мене створили сьогодні в програмі «Так просто». Дивіться, до речі, програму «Так просто» і наступного разу. І ви дізнаєтеся, на що ще здатні наші зірки. Чао! Коли чуєш про Сережине пірожене, звичайно...